Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про ситуацію на Таврійському напрямку та роботу Сил оборони. З нами на відеозв'язку речник Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штопун. Вітаю вас, пане Олександре. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, яка ж зараз ситуація на Таврійському напрямку? Що є, що ми маємо знати, чи є просування якісь певні? Якщо говорити про минулу добу, то на Мелітопольському напрямку воїни ОСУВ «Таврія» мали частковий успіх. Південно-західніше Вербового просунулись до 400 метрів у визначених напрямках. Загалом же в зоні відповідальності ОСУВ «Таврія» ворог не полишає спроб за підтримки авіації оточити Авдіївку. Наші воїни відбили минулої доби 3 атаки ворога та збили ще один ворожий штурмовик Су-25. Це вже 5-й літак, що збито на Донеччині за останні 10 діб. Тобто це дозвукові літаки, штурмова авіація фронтова, ворог використовує їх для прикриття своїх наступаючих підрозділів, бронетехніки і так далі. Російські окупанти також безуспішно намагалися проводити наступальні дії в районах Новокалинового та Первомайського. На Мар'їнському напрямку агресор збільшив дещо активність минулої доби. Наші захисники відбили 17 атак окупантів тільки в районі Мар'їнки. Зазвичай це 10-12 атак за добу, а також 4 відбито біля Новомихайлівки. Це також неподалік Мар'їнки. Якщо говорити про шахтарський напрямок, то українські воїни завдали противнику втрат в районі Новомайорського, це на Донеччині, і стримують його в районах Новодарівки та східніше Малої Токмачки Запорізької області. Надзвичайно приємно слухати дійсно про втрати ворога. Не можна не радувати. Дякуємо вам за такі позитивні новини. Про які перемоги, здобутки, просування ми можемо загалом похизуватись на цьому напрямку за літній період? Якщо говорити про літній період, загалом з початку наступальних дій на Таврійському напрямку звільнено понад 260 квадратних кілометрів української території. Це основна наша, скажімо, задача. Так, дійсно досягнення. Втрати ворога також неабияк цікавлять, чи вдалося ліквідувати особливо щось таке жирненьке, можливо, якийсь штаб їхній, чи скупчення техніки за останній час? Якщо говорити про минулий тиждень, то коли ворог розпочав активні бойові дії, за тиждень він втратив на Авдіївському напрямку понад 300 одиниць техніки і понад 3 тисячі осіб мертвими та пораненими. Також з такого цікавого, це 5 літаків, потім БМПТ «Термінатор», дві штуки знищили наші воїни. Також в приціл нашим протитанкістам, скажімо, потрапляли «Санцепьоки», їх також 2 знищено. Досить багато артилерії, понад 60 танків тільки за тиждень. Клас, дуже гарний результат. Дякуємо вам. Скажіть, будь ласка, Олександре, які напрямки зараз пріоритетні є на Таврійському напрямку? Де найбільша інтенсивність боїв? Опишіть ситуацію. Наразі для ворога найпріоритетніше – це оточення Авдіївки. Він там намагається активно діяти. І весь час йдуть бої. Кожен день, як я казав, ворог штурмує залишки руїни Мар'їнки. Тобто це для нього якась символічно він хоче захопити і заявити про захоплення Мар'їнки. Бої тривають, в принципі, по всій лінії бойового зіткнення. І ще одна таке місце, це там, де ми наступаємо. Це Роботине, Вербове, Мелітопольський напрямок.
Мелітопольський, дякую. Чи можна, якщо проаналізувати ситуацію, в які дні, часи, доби ворог збільшує інтенсивність боїв? Від чого все це може залежати? Ну, це зазвичай це будні дні, ранок десь о 6-й, о 6.30, о 5.30 він починає якісь свої бойові дії. Вночі не так активний, на вихідні також чомусь активність, ну, вихідні ті, що у цивільних, активність дещо умовно падає, тобто менше обстрілів, менше якихось активних дій ворога. Пане Олександре, наші сили оборони чи мають переваги, ну, дійсні суттєві якісь над противником, або ж навпаки він над нами зараз? Ну, маємо перевагу у противника навіть там, де ми наступаємо. Ну, це можна назвати таким українським чудом. Ми там, де наступаємо, у противника в рази більші втрати. А якщо противник переходить в якийсь наступ, як під Авдіївкою, то втрат в нього ще більше. І це дійсно наша перевага. Які ворожі групування чи спецсили сконцентровані на Таврійському напрямку? Чи є такі? Ну, я не буду перераховувати ті армії і так далі. Ну, це якщо говорити, наприклад, про Авдіївський напрямок, то це перший армійський корпус. Також присутні армії різні південного військового округу Росії і центрального. Номери я не буду називати, тому що вона пересічному, скажімо, слухачу, воно нічого не скаже. Чи є особлива небезпека від них? Це в основному мотострілецькі, скажімо, формування. Ну і на деяких напрямках присутні повітряно-десантні війська. Також багато Шторм-Зет підрозділів, тобто це такі собі штрафні якісь батальйони, ну, підрозділи, куди йдуть в основному зеки. Отака ситуація. Чи несуть вони для наших сил оборони особливу якусь небезпеку і, можливо, провокації влаштовують? Звичайно, періодично фіксується переодягання в форму, в українську форму і спроби діяти в українській формі, але у нас досить є багато способів перевірки свій чужий, тому у ворога зазвичай нічого не виходить. Ну і найпідліше це те, що коли ворога ми б'ємо на полі бою, то найпідліше, що він робить, це б'є по цивільній інфраструктурі, рівняє той же Оріхів з землею, ту же Авдіївку, ну і багато-багато населених пунктів і на поблизу лінії бойового зіткнення. Ну і як ви бачите, в тилу, скажімо, в такому недалекому, це і Дніпро зараз, і Запоріжжя, ну і багато інших міст та сіл України. Ну, секретами, як ми розпізнаємо російського окупанта, так від нашого відрізняємо, ми не будемо ділитися, але впевнені, що перевірку знаєте, як проходити, так і це вдається. Це було питання. Мене погано чути було? Так. Перевірка окупанта, от ви говорите, що переодягаються в нашу українську форму, так? Це на початку війни, там, можливо, там українською мовою перевіряли слово «паляниця», скажи. То зараз як ця перевірка робиться? Ну, ми не будемо казати, як ми перевіряємо, але є і паролі, є навіть, скажімо так, ворог пересувається не так, як пересуваються наші військові, тобто якісь в нього специфічні свої моменти є. Ну і багато ще різних нюансів, по яких ми їх виявляємо. Дякую. Скажіть, будь ласка, чи змінилась за останній час тактика нашого ворога? Ну, якщо, наприклад, раніше він атакував меншими групами, якимись там від 3 до 10 чоловік, то, наприклад, на Авдіївці зараз пішов
пішов, проводить наступальні дії досить великими угрупованнями піхоти за підтримки великих колон бронетехніки. Але на кожному відтинку лінії бойового зіткнення, в залежності від географії, в залежності від, скажімо, рослинності, наявності, тобто по-різному. Але фіксуються, наприклад, і такі, що по полях просто женуть вперед просто піхоту без будь-якого прикриття. Чим це обумовлено? Як це розуміти? Чому вони так роблять? Я не знаю. Мені здається, що росіяни більше бояться своїх якихось каральних органів, ніж смерті. Це дійсно так. Пане Олександре, на Дніпропетровщині багато дуже внутрішньопереміщених осіб, в тому числі із Запорізької області, з Таврійського напрямку. Чи володієте ви ситуацією на окупованих територіях? Небезпека для цивільних українців, що там лишились, є? Це, по-перше, ворог весь час їх тероризує, це весь час перевірки, це неможливість пересуватися вільно, це, скажімо, відбирають квартири, відбирають все, що, скажімо, погано або непогано лежить. Також будь-якими способами вони заставляють отримувати російські паспорти. Це найбільша небезпека, тому що тоді, скажімо, цивільних чоловіків вже окупанти рахують, що вони чомусь стали російськими громадянами, і вже заставляють їх, просто мобілізовують насильно і кидають на передову. Тому ми застерігаємо будь-якими способами не отримувати ці паспорти, тому що дуже багато хитрощів, підлості застосовують окупанти, щоб наші люди, наші українці якось переоформили і ввійшли в законодавче, в законодавче, Боже, як же це? Так, законодавчі засади. Це немає ніякої, так, підґрунтя законодавчого, дійсно. Пане Олександре, фільтрація існує, і на блокпостах, коли виїжджають наші українці, хочуть покинути окуповані території, яка там зараз ситуація? Це досить специфічна, це трошки не до нас ситуація по фільтрації, але фільтрація присутня і досить жорстка. Так, на жаль. Обстріли Нікопольщини ми спостерігаємо майже щоденні, з боку Енергодару вони йдуть. За яких обставин ситуація може змінитись чи поліпшитись? Що для цього необхідно? Нам для цього необхідно просуватися вперед, відганяти ворога якнайдалі. Тобто, наприклад, на 6 кілометрах ворог може застосовувати там FPV-дрони, міномети, тобто, якщо ми будемо його гнати назад, то, наприклад, для тої ж Нікопольщини, потім спочатку він буде бити тільки там якоюсь артилерією, потім тільки дальнобійно, а потім в нього залишаться тільки ракети. Тобто ми маємо просуватися вперед. І ми з нетерпінням цього чекаємо. Пане Олександре, чи впливає на вороже військо погодні умови, зловживання алкоголем та іншим забороненим? Чи багато таких спостерігали? Про погоду, звичайно, вони не люблять. Хоча здається, що Росія – це якась така північніші, але досить погано вони переносять наші морози. Я пов'язую це з тим, що у нас більша вологість, вони звикли до морозів, у них великі морози, там 35-40 градусів, але досить низька вологість повітря, і тому тут їм трошки важкувато. Не скажу, що нашим хлопцям легко, але ми на своїй землі,
Ми маємо досить великий досвід перебування в поганих погодних під час поганих погодних умов в полях. Тому досвід є, ми його використовуємо, передаємо один одному, розповідаємо, що треба, як краще. Ну, я думаю, що в цьому є якась наша перевага. Ну і не секрет, ми неодноразово чули, як ворожі війська, окупанти просто спиваються і зловживають забороненими речовинами. Чи є у вас інформація про це? Так, це дуже великий відсоток. Якщо зараз на передовій у них досить важко десь дістати алкогольні напої, тому що не завжди воду можна дістати, алкогольні напої вони важкі, скажімо, і ворог переходить на якісь, тобто на наркотики, які важче, легше перенести. Тобто дуже багато фіксується моментів, коли ворог там курить якусь марихуану, якісь таблетки, і так далі. Тобто великий відсоток росіян знаходиться під впливом цих наркотичних речовин. Хоча вони намагаються боротися, але це, мені здається, якось у них в крові вже. Це дійсно так. Пане Олександре, чи є тенденція до збільшення взятих у полон російських окупантів або, можливо, хто здався сам на наших позиціях? Це не постійно, але бувають, так скажемо, сплески. Наприклад, два тижні тому за тиждень на Таврійському напрямку здалося в полон понад 30 окупантів. Наразі ця цифра невелика. Минулого тижня це було близько 10. Тобто, тут залежить від активності ворога, від наших просувань вперед. І закликаємо, звичайно, окупантів здаватися. У нас є програма «Хочу жити». Вони можуть зв'язатися з відповідними нашими структурами, які гарантують перебування за всіма міжнародними конвенціями у полоні. Пане Олександре, на вашу думку, що потрібно, щоб розвинути наш успіх, успіх наших сил оборони? Що критично, можливо, не вистачає нашим військовим? Що могло б прискорити звільнення окупованих територій та нашу перемогу в цілому? Не скажу, що критично не вистачає, але це, по-перше, перевага ворога в авіації. Якщо, наприклад, уже десь по артилерії ми наближаємося до якогось паритету, тобто нашими вміннями і так далі, то по авіації, на жаль, у ворога поки що є певна перевага. І плюс я закликаю всіх українців не воювати на диванах, а йти у ТЦК та СП, тому що, будемо відвертими, вже трошки хлопці і дівчата, які воюють вже півтора року, десь втомилися, їм потрібен певний перепочинок, тому закликаю вчитися військовій справі, закликаю йти до армії, допомагати в будь-який спосіб. Дякую вам за це, дякуємо за це побажання. Нагадую, ми сьогодні говорили про ситуацію на Таврійському напрямку та роботу Сил оборони. З нами на відеозв'язку був речник Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».